Кілька приватних підприємств у Чорткові залишились більше як на добу без енергозабезпечення. Серед них ті, які виготовляють та постачають хліб і кондитерські вироби для Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей. Ну, підприємства поки що працюють не в повному об'ємі. Наприклад, кондитерський цех стоїть зовсім, булочний цех працює наполовину і приблизно десь на 75% працює наш основний цех по випічці хліба. За рахунок нашої додаткової установки в нас стоїть дизель-генератор, який передбачений для аварійних робіт, для якихось певних короткотермінових. По вартості дуже дорого, наш генератор десь на годину споживає до 30 літр дизельного пального, то що якщо зараз на ці ціни, то 30 літр приблизно грубо на 20 – це 600 гривень. Ця година нам коштує от роботи на дизелі генератор. Вимкнули постачання енергії підприємствам робітники місцевого РЕМу. Кажуть, про це попереджали. Представник підприємств не заперечує, повідомлення вони справді отримували. І письмово, і телефоном, проте тільки щодо робіт по одному із підприємств. Повідомлено, що 30-го числа будуть ці роботи. Інспектор 29-го їхній передзвонив, чи диспетчер передзвонив, повідомив, що з 10-ї години до 14-ї години 30-го числа припиняється подача енергії, вони будуть проводити роботи. Все, ми підготувалися належним чином, як Вершкова долина. Це центральний розподільчий пункт номер 2, який є власністю Обленерго, але знаходиться на території приватного підприємства. Вчора в ході роботи тут з'ясувалось, що працівники РЕМу мають намір вимкнути електроенергію й на іншому підприємстві. Правила кажуть, що вони можуть це робити, але правила кажуть, що вони за ці роботи повинні повідомляти за 3 дні до проведення робіт, щоб підприємство підготувалося. Ми повідомлення на приватному підприємстві «Колобок» не отримував. Представники РЕМу запевнили, що повідомлення надсилали і свою роботу продовжили. Тоді ж без будь-яких актів зірвали пломбу, розповідає Володимир Бойчук. Збереження пломби є наші підписи. Ваші? Ми вас допустили, де ви працюєте по наряду? Не при вас. По наряду. Прошу показати в наряді, що ви маєте робити. Ремонт, згідно, ми допустили. Яких лічильників? Де? Роботи не проведені до кінця. Скажімо, якщо навіть десь зайшла в нас спір по ПП «Колобок», то фактично по Вершковій долині вони могли роботи закінчити, роботи по оцьому вимикачу закінчити, подати енергію і фактично далі, наприклад, ми могли якісь там спори вирішувати і так далі. Цього не було зроблено. Люди дочекали їхні до 17:30, завершився робочий день, зібралися і поїхали. Внаслідок цього без енергопостачання, окрім 2 вищезгаданих підприємств, залишились ще ряд організацій. До прикладу, установа соціального страхування, сусідній магазин із м'ясною продукцією і 4 оператори мобільного зв'язку. Декого із них ми також застали на місці. Живлення нам припинили постачати Чортківський РЕМ з вчорашнього дня з 10 години 30 хвилин. Причина не з'ясована, нас про відключення ніхто не попереджав. Наразі базова станція простоює, не працює, оскільки тривалість відсутності досить висока і резервне живлення, яке передбачено по технології у нас, тобто акумулятори тримали там 4-6 годин. Витрати є. Трохи ми врятували м'ясо, порозвозили по морозильних камерах, по друзях, по родичах. Але в нас ніхто не попередив про відключення. Ми вже довідалися від працівників з хлібзаводу, що це планові роботи. Ми думали, що світло включиться. А потім з РЕСу прийшов чоловік і сказав, що світла сьогодні не буде і не буде цілу ніч, і не знати, як буде завтра. Тоді ми вже почали бити тривогу і рятувати свою продукцію. Після спілкування з підприємцями ми поїхали в Чортківський РЕМ, щоб нам пояснили ситуацію там. Керівник Ігор Винник сказав, часу з нами спілкуватись він не має, бо зараз разом із представниками Тернопільобленерго проблему будуть вирішувати на місці. Це головний рубільник. Зараз нехай допустять, нехай вони зараз є бригада. Є бригада, команда і працюємо. Лишаємо то, як є, доробляємо це. Ну, а як буде з пломбою на лічильник вчора зривати? Як пломба зривається, так само і не зривається, так само пломбується. Ваш присутності було зараз перепломбуєте все. Спочатку акт зняття тої пломби, а потім постановка нової.
Так, ну то вони мусять змонтувати цей руб, зараз монтують і включають. А чому вчора не змонтували, не цікаво? Тому що обстановка була. Ну то може треба, щоб були з обленерго з Тернополя приїхали. Просто люди не дали нам зробити ту роботу, яку ми мали виконати. Та все, вплинувши, кажу, фізично впливали на моїх працівників, люди, які представилися охороною хлібзаводу, за руки відтягали працівників від виконання їхніх обов'язків. В зв'язку з тим ми роботи припинили, тому що не було, ну, була можливість якогось нещасного випадку. Я думаю, що то, тому і було припинено роботу. Чи були правомірними дії працівників Чортківського РЕМу, коли вони знеструмили кілька підприємств, тернопільські спеціалісти стверджувати не беруться. Не готов зараз сказати, розберемося і скажемо вам потім все. Але зараз відновлюється? Відновлюється, відновлюється. Всі питання узгоджені, всі питання закриті. З представниками погоджено, сьогодні буде закінчення роботи і буде подано живлення на всіх споживачів. Після більш як добової перерви енергопостачання підприємствам таки відновили.